Мешканців Львова та області закликають звертати увагу на маяки для наведення ракет, які використовують російські військові. Якщо ви їх помітили, то необхідно відразу виводити з ладу або ж повідомляти в поліцію. Окрім цього, на дорогах та будинках ворог залишає позначки для координації військ. Ці мітки нанесені люмінесцентною чи світловідбиваючою фарбою. Тож Нацполіція просить людей засипати чи зафарбувати ці знаки. Окрім цього, кіберполіція створила спеціальний бот для повідомлень про виявлені мітки, які окупанти залишають на дорогах. Можна сфотографувати точки, і тоді вони потраплять до єдиної бази на Google Maps.